Доброго дня, наші шановні глядачі. Сьогодні другий етер питання розгляду документу, дуже важливого документу. Цей документ називається «Екологічний договір для України». Ми сьогодні будемо зосереджуватися на одному з його дуже важливих пріоритетів, але перш ніж це почнемо робити з колегами, я би хотіла загалом окреслити, що це за документ, хто нас не бачив в першому етері. Власне, 9 лютого робоча група високого рівня з питань екологічних наслідків війни під головуванням пана Єрмака і Маргот Валстром презентувала екологічний договір для України, зелене майбутнє і рекомендації щодо відповідальності і відновлення. Власне, вони вміщують 50 рекомендацій, які розподілені по пріоритетах. Пріоритет 1 – моніторинг збитків та зменшення ризиків. Другий пріоритет – це забезпечення відповідальності. І пріоритет номер 3 – це мобілізація зеленої реконструкції та відновлення довкілля. Власне, на другому пріоритеті ми сьогодні будемо детально зупинятися. Він стосується забезпечення справедливої відповідальності, як це зробити, про що нам розповідала в своїх рекомендаціях робоча група. Будемо говорити про це сьогодні з безпосередніми учасницями процесу, пані Тетяною Тумочко і пані Оленою Кравченко. І, власне, я би хотіла розпочати наш діалог сьогоднішній з того, що, як зазначає робоча група, як це, власне, відбувається, Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і вже тісно співпрацюю з прокурором цього суду. Власне, на цьому у мене і формується питання до пані Олени. Чи вважаєте ви перспективним визнання завданої шкоди довкіллю України, яке вже здійснюється, яке відбувається? І що саме для цього потрібно? Чого нам не вистачає для того, щоб міжнародна спільнота також визнала цей екоцидом і притягнула до відповідальності Російську Федерацію? Дякую. У мене немає сумнівів в тому, що вся ця кривава війна закінчиться нашою перемогою, і в мене абсолютно немає сумніву, що агресор буде притягнений до відповідальності, в тому числі за нищення довкілля. Це просто однозначно. Що це питання неймовірно складне, так, і що цьому присвячений цілий пріоритет 2, це просто прекрасно. Але серед цих рекомендацій ми бачимо, що існує проблема визначення самого екоциду, попри те, що він є в нашій 441 статті. Тут дуже багато оціночних суджень, і дуже тяжко нашій державі було би доводити різного рівня в судах і прокуратурі, національному і міжнародному рівні, що таке масове знищення. Що таке масове знищення цього рослинного і тваринного світу? Тобто це все неймовірно тяжко. І пріоритет 2 у нас починається тим визначенням, яке ви прочитали, але для мене воно не є рішенням. Тому що якщо ми в нього подивимося, то ми в ньому бачимо ті самі оціночні судження. Серйозно. Яка це серйозно? Як ми будемо доводити цю серйозність? Широкомасштабна. Ну, те, що широкомасштабна для представників природоохоронного руху, науковців, ну, не факт, що ми в суді, суду на національному чи міжнародному рівні доведемо, і вони будуть вважати це широкомасштабним. Довготривалий вплив. От, наприклад, академік Дідух говорить, що довготривалий вплив для відновлення лісових екосистем – це 60-100 років. Суд теж буде бачити 60-100 років, чи це буде менше? Тобто відповідь на ваше питання ось таке. Проблем в пріоритеті 2 правильно піднімається, і крізь призму рекомендацій я бачу цю проблематику, над якою, на мою точку зору, мають згуртуватися і спільно відпрацювати і максимально вирішити, наприклад, цю проблему із визначенням екоциду в першу чергу на національному рівні. Тому що на міжнародному рівні вони пробують це зробити понад 20 років і безуспішно. Я думаю, що Україна може стати оцим, як зараз модно казати, позитивним кейсом, та історією успіху, яка розробить і всьому світу покаже чітке конкретне бачення екоциду. І тут природоохоронний рух, тут науковці мають працювати і міністерство.
І спільно, ну, профільне міндовкілля наше, та, і спільно ми зможемо виробити критерії і дати чітке визначення екоциду. І тоді це один із тих, і ввести його в національне законодавство. Це один із кроків. Інший крок, якщо ми говоримо про міжнародний кримінальний суд, співпрацю з ним, то я би радила нашій державі, і тут уже не від міндовкілля залежить, а це вже тут Мін'юст мав би працювати із парламентом, і з вищою політичною волею, вищого керівництва, все ж таки ратифікувати Римський статут. Бо ми всі говоримо про тісну співпрацю, але все ж таки має бути ратифікація. От для мене це цих два важливих кроки, які можуть нас привести до успіху. Окрім того, ми маємо розібратися, і тут теж більш тісна співпраця мала би бути третій крок, започаткувати більш тісну співпрацю міндовкілля і Мін'юсту. І іде, я так думаю, що вже іде ця співпраця з визначенням реєстрів. Ми маємо екозагрозу. Мін'юст працює над прекрасною ідеєю міжнародного реєстру. Оце третій крок би такий правильний був, і тоді екозагроза би мала би стати очевидно частиною цього великого міжнародного реєстру збитків. Оцей третій крок важливий. І четвертий крок важливий, який би міг нас привести до успіху, це теж тісна співпраця Офісу Генеральної прокуратури України, міндовкілля і Мін'юсту над спільним формуванням бачення, що таке трибунал і кого він буде стосуватися. Трибунал швидше цього буде стосуватися політичних і військових злочинців Російської Федерації, їхніх прибічників. Але все ж таки, де місце довкілля, то місце довкілля більше в компенсаційній комісії. Як на мою точку зору, це от четвертий крок, який би міг привести до хороших конкретних результатів, якщо б ми кристалізували ці бачення і в суспільстві, і в тих, хто приймає політичні рішення. Дуже дякую, пані Олена, як завжди, дуже фахово і покроково, що треба робити. Але давайте заглибимось в цю проблематику, про яку ви сказали, яку передбачили, як виконання кроків. І тут ви вже сьогодні говорили, да, і варто зауважити, що окрім притягнення до відповідальності за завдання шкоди довкіллю, як за воєнний злочин чи екоцид, да, що чого ми вимагаємо, відповідальність також має включати отримання репарацій, ну, або відшкодування, про яке дуже багато говорять і на міжнародних майданчиках, всередині країни. Зокрема, від держави, ну, яка відповідальна за завдану шкоду, і тут момент того, що варто артикулювати постійно, да, яка саме держава це робить, і міжнародні майданчики обов'язково, в тому числі міжнародна ця робоча група має буквально артикулювати, що це Російська Федерація. Власне, і отут питання точного і надійного збору, ну, як збереження цих доказів, має вирішальне значення, як на мене, і на думку, власне, робочої групи, для підтримки кримінального переслідування і відшкодування таких збитків. І ось у мене, власне, питання до пані Тетяни, а чи вважаєте ви фіксацію фактів воєнного впливу на довкілля та збір доказів в Україні достатнім для цього? Ми бачимо, власне, думку фахівців робочої групи, яка говорить про те, що для визначення і політичного озвучення на міжнародних майданчиках того, що Україна робить на сьогодні, достатньо, але для того, щоб потім це зробити доказами безпосередньо в судах, потрібно над цим попрацювати. Ось, власне, ваша думка з викладених інструментів, які передбачаються безпосередньо пропозиціями робочої групи, і ваші думки з цього приводу дуже будуть цінними для наших слухачів. В першу чергу я хотіла би все-таки зосередити ще раз увагу на визначенні екоциду, про які ми вже сьогодні говорили. І дуже важливим зараз є розгляд цього питання не тільки в контексті України, тому що в дуже багатьох країнах світу останні події в Ізраїлі, вони свідчать про те, що відбувається, на жаль, масштабування таких дій,
в різних країнах. І якщо, наприклад, колись події там операції «Буря в пустелі» або більш ближчих до нас події Алеппо, Сирія, це якось пройшло повз увагу юристів або криміналістів, тим більше екологів, то, ну, скажімо так, на сьогоднішній день це питання вже стало наявним, наочним і актуальним для багатьох країн світу. Тому те, що зараз Україна ініціює створення такої міжнародної платформи, де буде зібрана інформація про методики фіксації і збору інформації, оброблення цієї інформації, підготовка цієї інформації як юридичного документу, який стане підставою подання до суду, і потім далі цей розгляд і притягнення до відповідальності. Фактично, ну, попри всі складнощі і нашу, можливо, критику в цих питаннях, то все-таки Україна зараз робить безпрецедентну і таку ексклюзивну роботу для всього світу. І тому питання екоциду, визначення екоциду, і знову ж таки, тут Олена дуже якісно про це сказала, що ми маємо на увазі під довготривалою чи масштабною, чи там невідворотною шкодою, це все ще треба відпрацьовувати. Це один момент. Другий момент, на що я хотіла би звернути увагу, це все-таки ратифікація Римського статуту. Тепер щодо фіксації збору даних. На сьогоднішній день є факти прямого навмисного руйнування довкілля або компонентів окремих довкілля, які досі не зафіксовані. Вони ніде не зафіксовані. І більше того, тепер буде дуже складно це зробити, тому що, ну, встановлюються і документи. Я, можливо, Олена мене поправить, але в мене є Максим Тимочко, який є юристом, і зараз він, слава Богу, вже тепер, ну, працює за своїм основним фахом, як він і працював після демобілізації в 16-му році, саме от по воєнним злочинам з армією, з нашої ЗСУ. То він мені каже, що вже тепер це може практично неможливо по цьому факту буде подати позов, тому що встановлений має бути факт просто зараз, і зафіксовано, і все підтверджено, і документально, і лабораторними, і інструментальними методами все це доведено. Тобто деякі факти від того, що тоді зразу не спрацювало, вони зараз не можуть бути доведені і враховані от в той загальний перелік збитків, які були нанесені природному середовищу. І хочу скористатись нагодою сказати, що саме в міністерстві після засідання робочої групи високого рівня відбулися кілька нарад, і міністр особисто дав доручення, і це було доручення зроблено відповідно до розпорядження президента України, який надає цьому документу великого значення, з тим, щоб в міністерстві були розроблені такі конкретні кроки, не тільки Міністерства захисту довкілля, там рекомендації стосуються практично всіх державних установ, і вони стосуються не тільки саме війни, але і питань кроссекторальних, тобто тих критичних стосунків, які між питаннями довкілля і питаннями економіки. Це вказано. І я, наприклад, дуже задоволена тим, що члени робочої групи високого рівня звернули увагу на дискусії, які точаться навколо відновлення Каховки і Каховської ГЕС, бо уряд з опалу продумав абсолютно непродумане і юридично неправомірне рішення про проєкт відбудови, тому що не було зроблено стратегічної екологічної оцінки цього розпорядження. І дискусія, яку підняли саме громадські організації і науковці, вона зводиться до одного: чи нам варто мільярди вкладати в відновлення монстра, який в свій час 60 років назад загубив значну територію, а зараз в тій біді, яка є, але немає поганого, щоб там не було чогось доброго. І зараз ми можемо мати мільярд дерев на цій території, про які мріють наші урядовці, на які хочуть витратити скажені гроші. Але це буде наш внесок в кліматичну політику світову, і це буде робочі місця для людей, які будуть за цим доглядати. Тобто робоча група високого рівня почула цю дискусію і рекомендує уряду все-таки до цього поставитись інакше, обрахувавши збитки, подумати про інший шлях розвитку півдня України, Причорномор'я і от саме півдня, південної частини України, яка
зараз знаходиться в війні і в окупації. Тому я би думала, що нам є ще над чим працювати в питаннях збирання, фіксації збитків. І головне, я би хотіла, щоб вся ця робота була стандартизована на одному ресурсі, одними засобами, одними підходами. Тоді нашим правоохоронним органам легше буде, значно легше буде цю інформацію узагальнювати. Ну і я знаю, що і наші активні громадські організації планують це робити. Це дуже важливо, бо світ реагує однаково на урядові звернення і на звернення громадськості, слава Богу, і ми можемо цим скористатись. Дякую. Дуже дякую, пані Тетяна, за те, що ви звернули увагу на декілька дуже важливих аспектів, які дійсно є і в пріоритеті 3 викладені дуже детально і про Каховську ГЕС, і про промислове загальне стратегічне питання про управління промислового забруднення і інші наскрізні теми з економіки. І дійсно питання участь громадськості – один з таких флагманських напрямків, про які згадується в цьому документі. Але повертаючись до розділу 2, власне, робоча група зауважила про те, що на сьогоднішній день в Україні факти збору, збір і зберігання таких фактів впливу на довкілля здійснює Державна екологічна інспекція. І це є феноменом для світу. Тому у мене питання до пані Олени, як безпосередньо учасниці реформи Державної екологічної інспекції, яка зараз відбувається в Україні вже багато-багато років, але я дуже сподіваюся, що завершиться успішно в поточному році. Отже, у мене питання наступне. Зокрема, учасники цієї робочої групи високого рівня говорять про те, що можливо непропорційне навантаження для інспекторів, які фактично і фіксують ці факти впливу. І, можливо, варто розглянути створення додаткової структури, яка буде окремо цим займатися. Дуже хороше питання. Питання про створення нового органу, як би сказати, дуже дипломатично, дуже дискусійне, і це питання кількості чи якості. Ми плодимо нові органи і не знаємо, що з ними зробити і як їх ввести в систему координат в національне законодавство. Чи ми все ж таки проведемо, наберемося сил і спільними зусиллями проведемо першу в історії незалежної України інституційну реформу. А її варто провести. І тоді, якщо ми матимемо новий, сучасний орган державного екологічного контролю, то він матиме повноваження. І він матиме ресурси, тому що за реформою державного екологічного контролю збільшується кількість, однозначно буде збільшуватися якість, передбачаються семінари, тренінги, навчання для інспекторів, збільшення їхньої кількості, передбачається 10 сучасних сучасних лабораторій. Тобто передбачається багато всього в інституційної складовій, фінансовій складовій і нормативно-правовій. І тоді нам не потрібно плодити ще інших органів. Я думаю, що ці рекомендації про нові органи просочилися від тих, кому невигідно мати якісний контроль, кому вигідно в такій мутній водичці щось там своє ловити, якісь свої політичні амбіції чи корупційні схеми будувати. Тобто відповідь на моє питання, чи потрібен додатковий орган? Ні, не потрібен. Чи потрібна реформа контролю? Так, потрібна з 1991 року. Чи спроможний сучасний орган буде? На моє переконання, так, але покаже життя, наскільки вдасться ця реформа. Ну і ще, якщо проводити такий місточок між вашим першим питанням до Тетяни Валентинівни і другим питанням до мене про якість збору та належність цього збору, наскільки всі ці факти належно зібрані і будуть прийняті судами, то хочеться нагадати, що навіть
За станом на сьогодні деякі повноваження по збору фактів інспекція має, але щоб ви розуміли, вона почала їх мати змінами в постанову Кабінету міністрів, якою затверджено положення про державну екологічну інспекцію в кінці липня 2023 року. Тобто я сумніваюся, чи навіть всі ті зібрані факти до липня 2023 року ми зможемо якісно використати. Дуже дякую, пані Олена. Дійсно, дуже важливий аспект діяльності Державної екологічної інспекції в Україні, і цьому можна присвятити окремий етер на півдня. Але повертаючись, власне, до предмету нашої сьогоднішньої дискусії, ви обидві говорили про те, що нам потрібно об'єднувати роботу багатьох центральних органів виконавчої влади, громадськості. І це, я думаю, усвідомлює кожен, хто розуміє, що довкілля це найбільша жертва війни цієї жахливої кривавої війни, і це, власне, відмічає робоча група в своєму документі. І тут питання в тому, що, власне, основний аспект відповідальності це робота з міжнародними партнерами, з можливістю використання заморожених активів для відшкодування такої шкоди. І, власне, в своїй рекомендації 20-й робоча група говорить про те, що Україна має розглянути можливість звернення до Міжнародного суду ООН про надання відповідного консультативного висновку, який би роз'яснив такі права і обов'язки, і відповідальності, що саме до екологічних злочинів та інших інтересів порушень у процесі конфлікту. І тут у мене питання до пані Тетяни: чи вважаєте ви, що наш головний орган міжнародної співпраці працює на сьогоднішній день злагоджено з структурами, які опікуються довкіллям? Тож питання про достатній комунікаційний фокус на довкіллі саме нашим МЗС. Дякую. Це питання непросте, оскільки воно стосується саме цієї комунікації високого рівня. І це ті ж самі кроссекторальні зв'язки і кроссекторальна комунікація. На початку війни, от коли це все починалося, я знову вертаюсь до 2014 року, практично ні Міністерство захисту довкілля за багато-багато років, з 14 по 22 рік, наша організація і активісти Всеукраїнської екологічної ліги, які були до цього близькі, ми завжди цьому дивувалися, що Міністерство захисту довкілля взагалі цим питанням практично не переймалось. І МЗС тим більше, от повторюю, з 14 року це не йшло на Захід, це не йшло в світ про ці збитки. З 22-го року це питання було активоване. Звичайно, воно було через засоби масової інформації і через ті абсолютно дикунські, варварські дії, які вчиняли росіяни проти довкілля, починаючи з захоплення Чорнобильської АЕС, потім Запорізької АЕС, і все це і захоплення тих національних парків, територій, завдання шкоди і збитків. Ну і це увінчалося Каховською ГЕС, підривом Каховської ГЕС, безпрецедентна, абсолютно варварська акція, яка завдала надзвичайної шкоди довкіллю, в тому числі транскордонного характеру. Це вперше, якби от наштовхнуло, уже йшла війна більше, ніж півроку, але це наштовхнуло весь світ на ці страшні злочини, які чинять росіяни. І тоді почалася ця якби робота. Але можу вам сказати, що саме в 23-му році фокус політики міжнародної змінився і саме зосередився на екологічній складовій. Це я бачу і як громадський активіст, і працюючи в міністерстві. Дійсно, поставлено було завдання і Міністерству закордонних справ, і, можливо, воно не так активно і всі це бачать, але я можу вам сказати, що протягом січня по травень 2023 року, наприклад, я особисто і інші працівники Міністерства захисту довкілля брали участь в цілій низці семінарів, таких консультацій з дипломатами
наших акредитованих установ в різних країнах світу, де ми надавали таку інформацію докладно, ми презентації передавали, і Міністерство захисту довкілля періодично надає в МЗС таку інформацію загальнену, яка потім передається, в тому числі Дипломатична академія України цим опікується, і це передається нашим посольствам. Ця інформація для використання в повсякденній діяльності. Крім того, особливий фокус уваги з середини 2023 року в Офісі президента був наданий цій тематиці, і це були зустрічі в ОП, і це потім було створення, і ця ініціатива створення платформи міжнародної по фіксації збитків і створення єдиних підходів до обрахування збитків, відшкодування шкоди і таке інше. І це зараз ця лінія також продовжується, і залучені до цього такі політики в сфері екологічного захисту довкілля, екологічної безпеки, які до нас приїжджають, і тепер уже створена ця робоча група високого рівня. Звичайно, це не може замінити системної роботи на міжнародному рівні саме Міністерства закордонних справ. І я думаю, що тут є дуже великі ще резерви в цьому питанні, але головним завданням, і це оприлюднюється, участь всіх наших працівників Міністерства захисту довкілля в різних заходах спрямовані, і це було з першого дня війни, поставлена міністром така задача. Всі мають спеціальний документ, такий кейс, де точно є презентація англійською мовою, кожен доповідає про збитки, де б він не був, на якому заході будь-якого рівня, я маю на увазі природоохоронні, там кліматичні, такі інші. Обов'язково наголошується на виключенні з керівних посад росіян і в багатьох секретаріатах конвенцій, різних комісій, наприклад, та ж Чорноморська комісія, і тут треба віддати належне, от я можу сказати, наші представники міністерства, це Олександр Боні, який багато років представляв Україну в Чорноморській комісії, з 2014 року там вже по колу йде головування. Так от, ні разу не допустили головування, наші працівники міністерства працювали з нашими колегами з інших країн Чорноморських і не допускали головування Росії в Чорноморській комісії. Точно так же зараз відбувається це в кількох конвенціях, і це непроста робота, тому що багаторічна, десятиріччями за радянських часів, і Росія продовжила цю практику, вони там просували в кожному, не тільки в політичних якихось структурах, а от в природоохоронних просували своїх працівників, які там роками жили за кордоном, роками працювали в цих секретаріатах. В МАГАТЕ це абсолютно безпрецедентно яскравий приклад, коли російське практично з російським корінням керівництво в багатьох структурах МАГАТЕ і не дає можливості саме цей чинник визнавати такі варварські дії на Запорізькій АЕС і засуджувати її, і в тому числі рухати санкції проти Росатома. Єдине, звичайно, що я би хотіла, і тут ця рекомендація дуже важлива, і я думаю, що зараз вона буде саме через ОП посилена, щоб до цього були долучені абсолютно всі посольства, консульства, всі представництва українських структур в різних країнах світу, щоб вони доносили системно цю інформацію. Не просто час від часу, якщо щось сталося в Україні, так ми таку інформацію будемо розказувати. А щоб це було системно, щоб це було в навчальних закладах, щоб це було в засобах масової інформації, щоб це було в діаспорі нашій, і таке інше, тому що от ця хвиля має триматись, бо росіяни ні на хвилину свою війну інформаційну не припиняють, ці фейки безкінечні, ці звинувачення України в тих злочинах, які вони, в тому числі щодо довкілля, спричиняють. І я думаю, що ця робота ще в нас недостатня. І я думаю, що у нас величезну роль відіграють громадські організації. Тут треба віддати належне наші колеги, користуючись і ранішньою своєю присутністю в різних структурах. І це можливо, в якійсь мірі компенсує такий вакуум, який може створюватися і створюється. Бо весь час щось нове іде, і нам треба на це виклики давати відповіді. І я думаю, що найближчим часом, саме в зв'язку з цим екологічним договором, який ми зараз обговорюємо,
в міністерстві є доручення залучення різних інших міністерств, відомств, в тому числі громадських організацій, для того, щоб ми могли абсолютно на всіх ланках могли просувати ці ідеї і реалізовувати ці рекомендації. Тому що дуже великий потенціал є саме у громадських організацій. І тут ми, ну, я особисто не раз допомагала нашим колегам і пробувала це робити, і вдавалося щось, щоб наші колеги, які, ну, є чоловіками призовного віку, щоб вони могли все-таки брати участь в таких міжнародних заходах і презентувати Україну, показувати ці збитки і ці шляхи розв'язання деяких проблем, тому що багато заходів, які проводяться в світі, вони проводяться в офлайні, не тільки в онлайні, тому потрібна особиста присутність. Це складне питання, звичайно, воно не нашої компетенції, і в тому числі Міністерства захисту довкілля, але я думаю, що на державному рівні ці питання також треба розв'язувати і допомагати нашим громадським активістам брати участь, активніше презентувати Україну, бо іноді голос громадськості буде більш вагоміший, ніж доповідь державного службовця високого рангу, і це ми з вами бачили. Тому тут також є багато роботи. Да, дійсно, пані Тетяно, ви дуже важливий аспект підняли, яким я, власне, і хотіла закінчити, завершити наш етер. Після наради в міністерстві під головуванням міністра по результатах цього документу, власне, питання полягало в тому, де роль громадськості. І ви затронули теж дуже болючий аспект неможливості перетину кордону для представників громадських організацій, для прийняття участі в різних заходах, і наша організація, на жаль, з тим стикається, і в питаннях радіаційного моніторингу, ядерної безпеки, на жаль, ми дуже і загалом різних напрямків, з якими ми працюємо, адвокаційних, це дуже впливає на можливість просування проблематики довкілля в Україні перед міжнародними партнерами. Тож, ви вже, в принципі, відповіли на те питання, яке хотіла поставити вам обом, тому попрошу ще пані Олену свої думки з цього приводу висловити, і будемо сьогодні завершувати. Нагадаю, що наступний етер буде присвячений третьому пріоритету, а сьогодні, завершуючи другий, ось в контексті цього пріоритету, де роль громадськості, можливо, ви проінформовані щодо міністерства, щодо планів міністерства залучати громадськість? Ми намагалися витискати представників Російської Федерації з усіх міжнародних екологічних договорів ще з 2014 року. Ми активно це почали робити з лютого 2022 року, і спільно з міністерством, і з Тетяною Валентинівною, і представниками Всеукраїнської екологічної ліги, тобто лютий, березень 2022 року було дуже багато зумів, де ми думали, як це максимально ефективно зробити, щоб аналізували, в яких секретаріатах, яких конвенцій є, і як з цим поводитися. Писали листи і пишемо, але ми перебуваємо всі з вами в жахливих умовах. Наші хлопці на передовій, а ми біля них. Та? І за кордоном це не відчувається так. І коли ти говориш з одним чи іншим представником секретаріату чи іншого виконавчого органу конвенції, то вони запитують, а де, за якими правилами ми це можемо зробити. Ми вас морально підтримуємо, але процедура є процедура. І процедура має бути дотримана. А от тому тут потрібно набратися терпіння і крок за кроком. Я вже не буду повторювати. Тетяна Валентинівна сказала, що є ціла низка успіхів. Така моя, можливо, доля в суспільстві не тільки про успіхи говорити, але і про неуспіхи. Ми є членами Міжнародного союзу охорони природи. І з 2014 року ми пробуємо допомогти надихнути IUCN або Міжнародному союзу охорони природи. Це єдина найбільша міжнародна організація, яка стосується охорони безпосередньо природи, з низкою секцій, відділень і так далі, складною структурою, дуже іміджева, потужна організація, де знаходиться 7 членів з Російської Федерації, включно із їхнім міністерством
природи чи охорони природи. Не знаю, як вона там точно називається, але власне оцим профільним міністерством. І, на жаль, станом на сьогодні нам не вдалося переконати виключити ці державні і недержавні організації членства Міжнародного союзу охорони природи. Але на інших майданчиках вдається це робити. І, на жаль, членом наше Міністерство захисту охорони довкілля і природних ресурсів не є членом IUCN, не є членом цієї єдиної, найбільшої і потужної організації охорони природи. Тобто тут важливо не тільки витискати їх з тих чи інших органів та міжнародних екологічних, а й бути державі проактивнішою, не тільки громадянському суспільству, а й бути державі проактивнішою. І ось першим таким, ну, тако, однією з рекомендацій, яким кроком, не першим, а енним кроком, може бути ще позитивна така історія, це коли ми побачимо Міндовкілля членом Міжнародного союзу охорони природи, і вже спільно із середини, спільно з ними, ми допоможемо витиснути ці 7 державних і недержавних організацій із цієї структури. Ну, як для прикладу, якщо ви запитуєте плани і якісь кроки, робота з МЗС має вестися природоохоронними організаціями спільно з Міндовкілля і окремо. Наприклад, наша організація готувала довідки для МЗС по впливу воєнних дій на довкілля в цілому, і ми готували велику аналітичну довідку з огляду міжнародного екологічного законодавства і давали свої рекомендації для МЗС, де вони можуть бути корисні в цій історії, про яку ви говорите, про витиснення тих, хто нещадно долучається до руйнування довкілля. І, як добре помітила Тетяна Валентинівна на початку, вони руйнують довкілля не тільки в Україні. Вони зруйнували значну частину довкілля в Грузії 2008 року. Вони зруйнували значну частину довкілля в Сірії декілька років тому назад. Їхній слід присутній в Ізраїлі. Це очевидно кожній думаючій людині. Тому тут два шляхи. Кожна організація окремо може робити, можна робити спілки і консорціуми, тому що різні експертизи, все Дніпро сильна експертиза енергетичному напрямку, а в інших організацій якісь свої напрямки, складати ці пазли і самим виходити на, як мінімум, Міністерство закордонних справ, Офіс Президента України зі своїми пропозиціями. І однозначно, кожен із нас активно, ви активно з МАГАТЕ працюєте і витісняєте росіян, намагаєтесь Стараємось. витісняти росіян із тих структур. Тобто спільними зусиллями, індивідуально, тут всі методи. Головне, щоб це було фахово, мотиваційно, з державницькою позицією. Тобто, незалежності від того, на моє переконання, ти є державним службовцем чи ти є представником природоохоронного руху, станом на зараз ти. І не тільки станом на зараз, а в цілому, апріорі, ти мусиш мати глибоку державницьку позицію, із державницьких позицій виступати і захищати свою країну і наше довкілля. Да, пані Олена, доповню тільки вас, що дійсно МЗС доволі відкрите до співпраці. Ми, зустрічаючись з ними і надаючи там рекомендації, консультації, теж отримували фідбек про те, що вони готові. Дійсно, не вистачає потужності, але менше з тим, ми можемо закривати своєю експертизою певні напрямки і давати посилення для міжнародного голосу. І дійсно. Завершуючи цей сьогоднішній етер, можемо порадіти, що наші громадські організації, і в принципі це відзначається міжнародною групою, доволі сильні в сфері довкілля. Так, варто об'єднуватись, так, варто робити голос гучніше на міжнародних майданчиках. І для цього будемо закликати наші органи виконавчої влади
посилювати голос громадськості, в тому числі, тому що дійсно громадськість інколи може бути більш мобільна, може бути більш креативна в сферу, розуміючи, що є можливості і для пошуку додаткового фінансування, і для пошуку можливості проявляти таку креативність. Тому безумовно, цей аспект надзвичайно важливий, що і визначається міжнародною робочою групою. Щиро вам дякую, колеги, за сьогоднішній ЕТР. Я впевнена, що він був цікавим, буде цікавим для тих, хто нас буде дивитися, і не тільки громадян, але в тому числі і представників влади. Я бажаю вам гарного дня. Також нагадую, що наступний ЕТР буде присвячений наступному пріоритету 3. Буде ще цікавіше, тож, будь ласка, долучайтеся. Всім безпечного дня і року. На все добре.